хто з ким об'єднався і що далі в обласному офісі реформ, розповіли про підсумки цьогорічної роботи з децентралізації. Загалом, кажуть посадовці, показниками можна пишатися. Адже з перспективного плану Кабмін затвердив об'єднання 53 громад, а лише 10 скерував на доопрацювання. Такою кількістю не може похизуватися жодна з областей. Нині повністю пройшли об'єднання Печеніжинська, Верхнянська і Старобогородчанська. Чекає призначення дати виборів Білоберізька, а от Бурштинська у підвішеному стані, усе через перипетії зі зміною її території. Те, що в склад об'єднаної територіальної громади війшли села суміжних районів, зміна територіальної цілісності районів, вона призвела до того, що потрібно було рішення Верховної Ради в такому питанні порушення територіальної цілісності. Його на сьогоднішній день нема, і Бурштинська громада, вона у нас в такому невизначеному стані. Найскладнішими посадовці називають Яблунівську і Космицьку селищні громади. Вони повністю проігнорували об'єднання. В офісі реформ все ще мають надію переконати мешканців, що децентралізація корисна. За цю справу візьмуться науковці. Ми проведемо таку широку інформаційно-роз'яснювальну роботу з відповідним методичним супроводом і навіть навчанням в старших класах шкіл ось цих майбутньому потенційних двох територіальних громад. До речі, ті громади, котрі об'єднаються на початку наступного року, в другій його половині зможуть провести вибори, а з 2017 року набути статус юридичних осіб публічного права. Іларіон Іваненко, Андрій Гаргара, телеканал 402.